найкращі сорти томатів для розсади відкритого ґрунту та теплиць. Привіт, це Марія і відео на каналі «Сімейний сад». Сьогодні ми поговоримо про 5 найврожайніших сортів томатів, які відрізняються легкістю у вирощуванні та особливо насиченим смаком. Ранні сорти томатів морозостійкі, здатні пристосуватися до мінливого клімату. Їх плоди містять також багато вітамінів, аскорбінову кислоту та каротин. Приблизно 4 місяці потрібно, щоб насіннячко томата перетворилося у дорослу рослину з бажаними плодами. Від того, наскільки відповідально ви віднесетеся до вибору насіння, залежить майбутній врожай. Ми радимо сіяти насіння сідера, адже воно перевірене часом та на власному досвіді. Альоша Попович – середньостиглий сорт для вирощування у відкритому ґрунті та плівкових теплицях. Рослина високоросла, вимагає пасинкування та підв'язки на опору або шпалеру. Плоди плоскоокруглі, рожеві, масою понад 300 грамів. Період від висадки розсади до початку дозрівання – 80 днів. Наступний томат – чи не найулюбленіший серед наших дачників вже багато років? Златовласка – ранньостиглий сорт для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Рослина індетермінантна, потребує опори та формування. Плоди округлі, гладкі, жовті, невеликі, масою 15-20 грам. Використання універсальне для консервування, приготування томатів, споживання у свіжому вигляді. Ранній 83. Вегетаційний період від сходів до початку плодоношення 95-110 днів. Для відкритого ґрунту. Рослина детермінантна, висотою 35-60 см. Плоди округло-плоскі, гладкі або ребристі, великі, червоні, масою 80-95 грам, з відмінними смаковими якостями. Цінується за високу врожайність. Наступний сорт томатів має високий рівень зав'язі плодів зі стабільною врожайністю. Трюфель жовтий. Вегетаційний період від сходів до початку плодоношення – 100 днів. Рідкісний, незвичайний сорт, кущ висотою 1-1,5 метри. Плоди жовтого кольору, екзотичної, грушоподібної форми, з подовжніми реберцями. Дуже щільні, смачні, вагою до 200 грам. Томат ефемер. Ранньостиглий сорт, рослина штамбова, висотою 40-50 см. Плоди гладенькі, злегка ребристі, округлі, червоного кольору, масою 90-115 грам, м'якуш червоний, соковитий. Сорт стійкий до хвороб, транспортабельний, має відмінні смакові якості. Використовується для споживання у свіжому вигляді. Посадіть ці ранньостиглі томати для того, щоб порадувати усю свою сім'ю щедрим врожаєм. Спробуйте насіння торгівельної марки «Сідера» та довіряйте високій якості. А у нас ще багато цікавої і корисної інформації для вас. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок для того, щоб дізнаватися усю корисну інформацію першими. Неодмінно зустрінемося з вами на території сімейного саду.